О, я обожнюю цю пісню. Як усе круте зло. У команді друзів ти робиш хіба. Як усе круте зло. Твоя мрія жива. Завжди вмикайте сигнал повороту, паркуйтесь за смугою. Так, відносьте речі у хімчистку зранку, читайте новини, завжди усміхайтесь, вболівайте за місцеву команду. Команду! Будьте взаємовічливими. У вас гарний вигляд. У вас також. Пийте дорогущу каву. Прошу, з вас $37. Ха-ха, чудово! Як усе круте зло! Хлопці, а ви вчора дивилися, де мої штанці? Я ледь пупа не порвав! То була класна серія. Як усе круте зло! Інструкції з конструкторського бюро! Вони пишуть, хлопці, висадіть усе в повітря! Гей, гідроголові, робіть усе, як написано в інструкції! Гей, друже, викладай одинерні канавки! Без проблем, Майкл! Нам потрібні подвійні макаронини! Подвійні макаронини? Тримай, Мел! Хлопці, обережно, вивантажуй одинерні зубчасті шести! Сирні відкоше! Сирні відкоше! Швидше! Ясно, Роджер Боджер! Обережно пригніться! Хлопці, скиньте батарейну планку! Дякую, Гейл! Дивіться, як я її прикручу! У команді друзів ти робиш диво!